важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу, далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова. Я вас вітаю. Дружина знайшла чоловіка з ножем у серці. Це було сьогодні зранку у квартирі на вулиці Корольова. Про шокуючу знахідку жінка повідомила в поліцію. Правоохоронці майже впевнені, що це було самогубство. Загиблому рівнянину було 68 років. У квартирі проживав з дружиною. Напередодні, за словами жінки, він погрожував покінчити життя самогубством. Але справжні мотиви поки невідомі. За словами родичів, чоловік мав важку хворобу. Сьогодні близько 8-ї години до поліції повідомила 59-річна жителька обласного центру про те, що вона виявила тіло чоловіка на кухні з ножем у серці. На місці події працювала слідчо-оперативна група та експерти. Стогнав цілу ніч, потім з дивана перемістився на кухню, стелив куртку і теж продовжував стогнати. Вже під ранок щось стогін зник. Як того вимагає чинний кримінальний кодекс, провадження відкрите за фактом навмисного вбивства. Поліцейські з'ясовують усі обставини смерті чоловіка. Тіло відправили на судово-медичну експертизу, яка і встановить остаточну причину смерті. За частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. На Рівненщині масштабна спецоперація по вилученню бурштину. Загальна зірвана сума угоди купівлі-продажу, яка мала би відбутися, понад 8 мільйонів гривень. СБУ надали оперативне відео, як відбувалася операція. На околиці міста у відомому кафе із азербайджанською кухнею мала відбуватися операція продажу бурштину на 7 мільйонів гривень. Таку ціну продавці запросили у клієнтів, але усе зірвалося із візитом спецпризначенців. Співробітники СБУ спільно з прокуратурою несподівано влетіли на територію закладу до приватних будиночків. Там було 5 старателів. Вони продавали 104 кілограми сонячного каміння. Особи, які спробували реалізувати цю партію бурштину, були затримані в процесі якраз обговорення ціни. І навіть під час затримання було виявлено, скажімо так, бухгалтерія, де була визначена ціна цього товару близько 300 тисяч доларів. Серед товару було виявлено кілька унікальних екземплярів великих фракцій вагою понад кілограм. Один із камінців заважив більше, ніж на 2 кілограми. У той же день, тільки ввечері, за кілька кілометрів від Рівного, оперативники СБУ зупинили мікроавтобус, де теж, за оперативною інформацією, були старателі із бурштином. Оперативниками Служби безпеки та процесуальними прокурорами було затримано ще одну партію бурштину, це 11 кілограмів. Також в крупних фракціях. І була вилучена ця рекордна для цього року партія сонячного каміння. Передувало цій ситуації проведена працівниками Служби безпеки робота щодо документування цієї незаконної скупки. Під час огляду авто біля кафе «Невже» правоохоронців виявили 11 кілограмів бурштину, каміння вартістю щонайменше у півмільйона гривень, ділки везли на продаж. За обома фактами тривають слідчі оперативні дії, повідомили Служби безпеки України, в рамках яких мають встановити організаторів незаконного видобутку та збуту бурштину. Нагадаємо, що чинний кримінальний кодекс за такі злочини передбачає покарання у вигляді штрафу від 400 до 700 мінімумів доходів громадян або ж обмеження волі до 3 років. І найсуворіше покарання – це позбавлення волі теж до 3 років. Триває робота по документуванню схеми скупки і реалізації бурштину. І цієї партії, і, скажімо так, взагалі схеми вивозу бурштину за межі області, за межі України. Ну а далі історія про юних та відчайдушних. На міжнародній трасі Київ-Чоп у Радивилівському районі поліцейські знайшли дівчину, яка вже місяць безвісти зникла. 15-річна Людмила вже не вперше покидає домівку та через якийсь час повертається. Цього разу правоохоронці із соціальними службами повезли неповнолітню у центр психологічної реабілітації із надією, що дівчина зробить якісь висновки. Олександрійський центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Сюди потрапляють діти або із неблагополучних сімей, або ж, яких прийнято називати, важкі підлітки. Вікова категорія від 3 до 18 років. Взагалі
основна причина – це, звісно, конфлікт в сім'ї, напевно, в виховному процесі. Тому що, скажімо так, у підлітків є вже таке поняття свого особистого ставлення, становлення навіть. Не ставлення, а становлення. Вони вже хочуть це робити самостійно, але ще не готові відповідати за, скажімо так, свої вчинки. У центрі працюють спеціалісти, які вже за кілька місяців мають навернути дитину до нормального життя. Далі юні пацієнти їдуть додому. Сьогодні у цій установі трохи більше 30 дітей. Це все йде змалку. Якщо дитина має свойство, скажімо так, виростати, якщо змалку з дитиною не займалися, там не гралися, якусь таку от любов не показували свою любов до неї, звісно, в підлітковому віці це все вони вернуть батькам. Наталія Франчук працює психологом у цьому центрі вже кілька років. Каже, найделікатніша категорія дітей – це все-таки підлітки. Вони тут опиняються у більшості випадків через конфлікти вдома з батьками. Далі, як наслідок, це життя на вулиці. Хтось втікає подалі від домівки, хтось переховується у знайомих. Підліток починає провокувати своїх батьків своїми такими соціальними вчинками, щоб впевнитися, що його люблять. Тобто, якщо реагують на це, ну, значить, люблять. Якщо не реагують на це, значить, треба ще щось гірше зробити для того, щоб мене помітили, що я є такий і що в мене теж є якісь проблеми. За схожим сценарієм в Олександрійському центрі опинилася і 15-річна Людмила із Радивилівського району. І вже не вперше. Дівчина більше місяця не поверталася додому. Людмилу неодноразово показували по телебаченню, як безвісти зникло. Полісмени не виключали, що школярки вже немає в живих. Але Люду таки впізнали та затримали на трасі Київ-Чоп, недалеко від селища, де вона проживає. Дівчина зупиняла автомобілі. Весь цей час, зі слів Людмили, вона подорожувала автостопом Україною. Відносно дитини за цей час адміністративних та кримінальних правопорушень, з її слів, не вчинено. Так, звичайно, це був львівський напрямок, закарпатський напрямок в той бік, і вона собі подорожувала, в цей час знайомилася з людьми, розповідала про себе, але не все до кінця, всю правду про себе не говорила. Родина у Людмили благополучна, кажуть в поліції. Мати, окрім неї, виховує ще 5 дітей, жінці 30 років. Чому донька постійно втікає з дому, зрозуміти не може. Та й пояснити дівчині, що так робити не можна, їй не вдається. Були досить позитивні зрушення. Не налагодили стосунки з мамою. Дитина була готова до повернення додому. А потім, що сталося, скажімо так, я зараз не готова вам сказати, тому що дитина тільки до нас прибула. Скільки часу 15-річна утікачка пробуде в реабілітаційному центрі, невідомо. Зараз з нею працюють психологи та лікарі. У закладі сподіваються, що зможуть відкрити для дівчини нове гідне життя. Ну і на сам кінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло 372 повідомлення, із яких 67 кваліфіковані кримінальні правопорушення. Рятувальна служба області реєструвала 2 пожежі, один раз надзвичайники надавали допомогу населенню. На сьогодні це вся інформація. Якщо ж і ви стали свідком екстрених подій та бажаєте поділитися новиною, телефонуйте 45 10 70 або лишайте повідомлення на веб-сайті sferatv.com.ua. Вам дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.